Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає. Тут Пєсков заявляє, чимало різних від нього лунає новин і звернень. Зокрема, минулій годині ми говорили про те, що вивчає, мовляв, Пєсков план Китаю, але Росії він не завжди, не в усьому подобається, будуть вони ще аналізувати. Водночас я нагадаю, що саме Росія єдина, кому цей план взагалі сподобався. Ну, чесно кажучи, і наша дипломатія стримана, але це риса нашої дипломатії. Вихованість, чемність і стриманість, але при цьому наполегливість у досягненні своєї цілі, зокрема, що стосується поставок зброї до України, але не до Росії. Тому, як ти зауважив, минулої години буде вивчати цей план і наше Міністерство закордонних справ України. Але не лише це заявлення Пєскова було найяскравіше сьогоднішнього дня, бо по понеділках зазвичай вусатий речник Путіна любить виходити до преси і озвучувати чергову маячню, які чи то він собі написав, чи то йому хтось пише, а він потім ретранслює Путіну. Як це в них цей обіг маразму в природі влаштований, ми достеменно не знаємо, але... Щоб ти не сумнівався, нагадаю, вчора був День супротиву окупації Криму. Ну і от сьогодні Пєсков знову згадав про Крим, який Росія незаконно анексувала у 2014 році без єдиного пострілу, власне, тоді розв'язавши війну проти України. Так от, Пєсков каже, що Крим – це, процитую, «неотъемлемая часть российского государства. В Кремле не могут представить обстоятельства, при которых Крим стане частю України». Ігоре, а ми можемо уявити такі обставини? А, слухай, а цікаво, а що сказав Пєсков, коли вони Херсон приєднали, а ми його 11 листопада деокупували? Вони ж теж сказали, що це вже ісконно русская територія. І, нагадаю, пам'ятаєш, там плакати «Херсон здесь навсегда». «Росія здесь, да. Росія здесь навсегда». Ну, якось вийшло не дуже навсегда. Тому ці заяви, знаєш, от ми про це вже говорили з експертами, що... Ці от тепер категоричні заяви від Пєскова, ми розуміємо, що Пєсков ретранслює те, що кажуть в Кремлі і Путін, що це ісконно російська територія, на це вже ніхто не зважає, і це не сприймає хтось як аргумент або погрозу. Тому що раніше будуть чіпати Керченський, або, тобто Кримський міст, це червона лінія, будете бити в ці міста, буде червона лінія, не дай Боже, забирати території, які ми окупували, буде червона лінія, на ці червоні лінії вже абсолютно ніхто не зважає, а якщо і слухає їх, то їх не сприймає як вагомий аргумент і вагому річ, яку може протиставити Росія. Тому що ми, ЗСУ, верніше, кожного дня і кожного тижня і місяця демонструють, що немає нічого такого, що нас зупинило до деокупації наших територій до 91-го року. Вікторія Нуланд, заступниця державного секретаря Сполучених Штатів, теж заявляла буквально тиждень тому, що стратегічні військові об'єкти Російської Федерації, які та незаконно розташувала в Криму, вони більше не є забороненими цілями, власне. Ну, ми її всі почули. Але і почули її, напевно, в Росії теж. Бо вони все чують, вони просто вигляд вдають часом, що не чують, повірте. А окрім того, неспокійно щодо Придністров'я, так, запускає Росія теж інформаційні різні качки щодо того, що Україна туди збирається якісь війська направити, від чогось звільняти, розкачують вони цю тему. Ну, в принципі, як розхитують і ситуацію в самому Придністров'ю, тому що має Санду, президентка Молдови, занепокоєна активізацію як російських інформаційних руків, так і інших, і про вагнерівців там говорили. Так от, Пєсков каже, що за ситуацію в Придністров'ї пильно стежать в Кремлі. Кремль, мовляв, вважає, що... Знову, влада Києва і європейських країн здатні на різного роду провокації. Тобто не припиняють вони. Як думаєш, з якою метою вони це роблять? Що говорять експерти теж нам? Ну, власне, знаєш, кажуть, що це, можливо, такі і псоє, так, аби дестабілізувати ситуацію. І є, начебто, знову ж таки, ніякої офіційної інформації, що Росія... може пробувати дестабілізувати, власне, ситуацію в Молдові. Іначе вже готові відповідні ДРГ-групи, які будуть... Ми знаємо, що Росія дуже багато і гарно проплачує опозицію в Молдові, так? А Молдова, як така, не має, і це офіційно має Санду визнає, що в них немає армії, в них немає сил, аби протистояти такій машині, як Росія. Якщо говорити далі про те, як вони нагнітають цю ситуацію навколо Придністров'я, то так званий керівник Запорізької адміністрації, такий як от Сальдо в Херсоні, а в них там Гаутляйтер, та Єркий Володимир Рогов. Я процитую, що він сказав вчора ввечері. Согласно поступившей оперативной информации, режим Зеленского дал приказ о переброске войск к границам Приднестровья. С большой долей вероятности можно говорить, что Зеленский готовится напасть на Придністров'я. Ну, от ми бачимо, розганяється це все навколо Придністров'я, території Молдови. Нагадаю, новопризначений прем'єр-міністр Молдови повідомив, що Придністров'я потрібно демілітаризувати, але дипломатичним шляхом.